Білоруси влаштовують масові акції проти режиму Лукашенка вже 16-ті вихідні поспіль. Вчорашній виступ назвали маршем проти фашизму. Традиційно мирні демонстрації силовики жорстко розігнали. Затримали понад 370 учасників. Активісти намагалися не скупчуватися в центрі, влаштовували зібрання в різних районах Мінська. Та влада ще до початку акції вивела на вулицю спецтехніку та тисячі бійців ОМОНу, щоб придушити антилукашенківські демонстрації. Обмежили роботу метро та іншого громадського транспорту. Представники МВС не приховують застосування спецзасобів проти мітингарів. Силовики використали водомети і світлошумові гранати. Запевнили, що затримали людей, які порушували громадський порядок, виходили на проїжджу частину, блокували рух транспорту. Причиною масових протестів білорусів стали сфальсифіковані результати виборів президента, на яких переможцями оголосили Лукашенка.